Мультимедійне табло з інформацією про місто, розташування визначених пам'яток, туристичні маршрути, історія – все з виходом на сайт міської ради. Днями встановили в Ужгороді на площі Поштовій. Інформація на табло подається трьома мовами – українською, словацькою та англійською. Встановили мультимедійний вказівник у рамках грантового проекту за кошти словацьких та норвезьких партнерів. Планували запустити вказівник ще в червні. Разом з тим, тоді ж мали і відкрити оновлену площу Поштову. Однак сталося не так, як гадалося. Ми розраховували його одночасно з оновленою площею відкривати. Просто реконструкція площі затягується, то ми умовами гранту мали вже його в червні, що маємо вже декілька таких скарг, звернень, що добре би було і завершити вже повністю площу для того, щоб зручніше було користуватися цим табло. Працюємо над цим. І справді, ось як виглядає тротуар навколо табло. Помічають незручності не тільки туристи. Жителі міста, особливо жіночої статі, тим паче мами з колясками, нарікають, роботи на Поштовій затягнулися. Ціле літо, по-моєму, розриті, це точно, тому що постійно обходимо, на каблуках взагалі не пройти. От, ну, звичайно, незручності, бо йдеш по дорожній частині. Навіть ця аптека тут розрита, зупинка автобусна, теж це незручності. Ну і прохожим теж, йдемо, шпотаємося під каміння. Надіємося, що скоро це закінчить уже. Жителі розповідають, ремонтувати розпочали ще весною, однак і понині тротуари не завершені. Стару плитку зняли, нову бруківку виклали тільки на 30%. В департаменті міського господарства кажуть, роботи затягнулися так, оскільки їх призупинили. Матеріал, з якого вони виконують роботу, не відповідає тим стандартам, які вказані в проектно-кошторисній документації. Тому на сьогоднішній день виконавець міняє матеріал і буде виконувати вже трошки з іншого матеріалу. Це є вина самого виконавця. Ми йому претензії виставили в офіційній формі. Технагляд склав декілька актів невідповідності. Відповідно, зараз проводиться робота. Тротуари на Поштовій будуть викладені з матеріалів природного походження. Гранітний колотий камінь – з кар'єрів України. Однак, коли камінь буде доставлено, наразі невідомо. Хоча й сподіваються на завершення робіт до кінця літа. В загальному на оновлення тротуару на площі Поштовій виділили майже 1 600 000. Підрядників обирали шляхом тендеру, тож чекають якісно виконаних робіт. Наразі чекають на доставку якісної бруківки і тільки тоді роботи будуть відновлені. А поки робітники чекають, наймолодші ужгородці використовують гори піску та каміння собі в радість.